З сюжету нашої колеги Богдани Цьоки про перманентний макіяж ми дізналися, як можна бути гарною і надовго. Але перед такими процедурами варто задуматися, який же ж вигляд хочеш мати ти, адже я так розумію, що перманентний макіяж – це така річ, якої одразу позбутися не вдасться. Ну що ж, ми переглянули сюжет нашої колеги, а зараз ми пропонуємо вам в цій студії поспілкуватися з людьми, з дівчатами, які взагалі, як то кажуть, не з слів перехожих знають про те, що таке краса, тому що вони є організаторами та співорганізаторами конкурсу краси, який має назву «Міс Ужгород 2016 року». Це Анастасія Костич та Аліса Конончук. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, розповідайте нам все, що ми повинні знати, чому взагалі, чому ви саме взялися за організацію цього конкурсу? Тобто, що вас спонукало, тому що я знаю, що такі конкурси організовувати, це надзвичайно важко, і зібрати всіх в одному місці, комусь завдання різноманітні пороздавати, це завдання не з легких. Це важко, звісно, це важко, адже кожна людина, як скажуть, ми всі відрізняємося, кожна у нас свої погляди на реалізацію чогось, і тому це було дуже важко зібратися, але я дуже рада, що ми з Алісою так спрацювалися, що у нас вийшла така дуже позитивна і крута співпраця. Ми створили цей конкурс, і ми дуже вдячні всім людям, які нам допомогли в цьому. І чому ми це зробили? Тому що ми за це взялися. Да, це важко, але в цьому є свої плюси, звісно. В цьому є якась магія своя, мабуть. І насамперед, чому ми взяли за цей конкурс, тому що і я, і Анастасія були учасницями конкурсів краси. І ми знаємо взагалі цю кухню ізнутрі і знаємо реально, що потрібно глядачам, що потрібно учасницям. Ми знаємо, що потрібно забезпечувати обом сторонам даного взагалі дійства. І тому ми подумали, що, можливо, у нас вдасться організувати конкурс «Міс Ужгород 2016». А не було таких думок, що після того, як ви брали участь саме в таких конкурсах, що все, я більше щоб я ще раз там взяла на себе такі зобов'язання або брала участь в чомусь подібному, не було такого? Та ні, ми навпаки захотіли прийняти участь у іншій стороні даного взагалі. Тобто бути як не підлеглими, а бути організаторами. Так. Поясніть, будь ласка, нам і нашим глядачам, конкурс «Міс Ужгород» та «Міс Закарпаття». Вони якось дотичні, пов'язані між собою, чи це два абсолютно протилежні? Це два протилежні конкурси, адже «Міс Ужгород» проводиться під егідою конкурсу «Міс Україна». Тобто представник та директор конкурсу «Міс Україна» буде присутній у нас в журі. Учасниця, яка перемагає на конкурсі «Міс Ужгород», вона автоматично стає учасницею «Міс Україна». Не проходить жодних відборів, не проходить жодних кастингів, вона автоматично стає фіналісткою, однією з 25 красунь, які будуть боротися за корону «Міс Україна 2017». А скільки ж красунь будуть змагатись за корону «Міс Ужгород»? 14 неймовірних красунь. Цього року відбір проводився індивідуально, ми підходили до відбору дуже так ретельно, і тому ми вибрали 14 неймовірно красивих дівчат, які цього року доведуть, що в Ужгороді самі перлинки України. До речі, щодо конкурсів «Міс Закарпаття» та «Міс Ужгород», я як людина, мужчина, чоловік з прямою логікою, в мене так: Ужгород, Закарпаття, Україна, географічно. Насправді ж виявляється, що «Міс Ужгород», воно одразу йде на «Міс Україна». І що ж буде входити в «Міс Ужгород», яка програма? Не те, щоб ми хотіли запитати наперед, можливо, ви щось можете нам вже розказати, і взагалі, що цікавого, що нового буде саме в цьому проєкті, можливо, якісь нестандартні підходи, які ви хотіли б втілити? Наприклад, про програму ми вам не будемо розповідати, хай це залишається сюрпризом. Можемо розказати, наприклад, про виходи, які в нас будуть, і можемо розказати про те, хто забезпечує дані виходи, наприклад. У нас буде перший вихід. Це буде такий вихід нестандартний, це буде танцювальний вихід у тілесних костюмах. Тобто наш постановщик-хореограф Каріна Пфайфер, і вона дуже професійно підходить до вирішення даного питання. І це ми закуповували самостійно, ніби від конкурсу «Міс Ужгород», взагалі від організації, ми закуповували дівчатам тканини, і дівчата займаються пошивом даних костюмів, просто ми індивідуально розробили дизайн для кожної дівчинки. Другий вихід у нас буде народний. Народним виходом ми також попіклувалися, і ми співпрацюємо з львівською дизайнершою
Тетяною Палій. Так. Вона забезпечує нам національні вишиті сукні. Це будуть надзвичайної краси сукні. Вони будуть довгі і повністю вишивка. Вони дуже важкі, і там вартість однієї сукні біля 12 тисяч гривень. Тобто це буде одна така цілісна картина Так. на народний вихід. Тобто не буде таке, що кожна дівчина індивідуально щось шукає. Третій вихід ми залишимо для вас секретом, адже це буде щось дуже красиве і дуже неймовірне. Ми самі очікуємо побачити цю картину цього виходу. Ну і фінальний вихід, звісно, Це це вечірній вечірній. вихід. Його нам забезпечує магазин Ла Перла з вечірніми сукнями. Ми з ними домовилися. Ми з То ними це буде співпрацюємо, реально так. дуже гарний вихід, тому що там сукні дійсно гарні і вони дуже вишукано виглядають. Скільки по часу буде тривати конкурс? Це ж біля стільки 2-3 виходів, годин. 3 конкурсантів. години. В середньому 3 години. Тобто, крім виходів конкурсанток, буде наповнені ще Звісно. різноманітними номерами, тут, так. можливо, танцювальними, якимись Так, вокальними, так? можливо, Ну, ми не будемо розкривати побачите. секрети. От щодо, ви казали про те, що ви особисто підбирали саме конкурсанток. Які критерії, індивідуально, які критерії ставилися перед конкурсантками і де ж ви все-таки їх шукали? Ну, в першу чергу, основний критерій це зріст. Так як якщо дівчинка є переможницею, вона має йти на всеукраїнський конкурс, де також є свої критерії. Ми мусимо якось з цими критеріями і наші критерії узгоджувати. Тобто зріст має бути не менше 1,70 м хоча б. Плюс це харизматичність і ефектність дівчини. Тому що є дуже багато дівчат, які гарні взагалі зовнішні, але вони і внутрішні мають вміти себе показувати, проявляти свої плюси і показувати себе найбільш, не знаю, вигідної сторони. А чому тільки до 24 років? Ну, Справа в тому, що всі конкурси краси, це національні конкурси, це тільки початок. Це початок дороги на світові конкурси краси, і ви йдете далі, як кажуть, ступенька за ступенькою, сходинка за сходинкою. Тому в конкурсах, таких як Міс Ужгород, треба приймати участь до 23 навіть, тому що потім іде Міс Україна, вам буде 24. Через рік іде вже світовий конкурс, вам буде 25. Тобто ви переможете, якщо ви перемагаєте, ви рік є офіційною представницею конкурсу на всіх заходах і так далі. Це вже вам буде 26 років. Тобто, якщо ви впевненою ходою йдете до перемоги на всіх конкурсах, то якщо ви починаєте з Міс Ужгород, вам потрібно 4 роки, щоб закінчити з усім, якщо ви перемагаєте на кожній сходинці. Тобто це має починатися досить в юному віці, тому що, наприклад, уже на Міс Всесвіт, на Міс Світу беруть участь дівчата віком від 25 до 28 в середньому. А скільки взагалі триває кар'єра моделі, якщо можна так назвати? До якого віку? Але, наприклад, модельний бізнес і конкурси краси – це дві взагалі непорівнювані між собою справи. От ви нам, як людям, які до цього абсолютно Недотичні, далекі, так. поясніть, в чому ж різниця? Різниця в тому, що моделі, вони працюють в різні типажі дівчат. Це головне зріст і головне бути надзвичайно стрункою дівчиною, тобто в тебе має бути надзвичайно ідеальна фігура. Риси обличчя там навіть не стільки грають ролі, тому що кожному агенту потрібні свої дівчата, кожен працює своїм типажем і так далі. Конкурси краси головне бути усміхненою, яскравою, харизматичною. Там більше ролі грає, звісно, ріст, і фігура не повинна бути худою. Тобто ви повинні мати красиві Форми, як форми. воно скажуть, У вас має бути гарна фігура. Тобто на вас мають дивитися і бачити, іде. Гарно. От така. От ви кажете про те, що це лише початок, тобто 23 конкурс Міс Ужгород, це лише початок якогось певного шляху. Розкажіть взагалі про власні якийсь, можливо, досвід в цьому, тому що я знаю, от саме ви, Анастасія, були десь досить далеко, і якийсь досвід ви все ж таки привезли саме сюди до нас в Ужгород. Був час, коли я займалася досить таки сильно конкурсами краси. Мій перший конкурс був Міс Ужгород. В 2013 році я здобула перемогу. Після перемоги в Міс Ужгород я брала участь у Міс Західна Україна, де я також здобула перемогу. І потім в мене стався відбір на Міс Планета. Я брала участь у відборі. Я пройшла відбір від України, я представляла Україну на конкурсі. Це був конкурс, відбувався в Азербайджані, в Баку. Він відбувався протягом місяця. Це був такий дуже незабутній період в моєму житті. Я тоді була ще така досить юна, мені було тоді 20 років. Я дуже було... Перший тиждень, коли ви приїжджаєте, досить страшно, адже я приїхала одна з перших учасниць, і потім вже приїжджали всі інші 120 дівчат.
І коли нас зібралося так багато, ти розумієш, що тут неможливо вибрати одну, тому що всі красиві, всі розумні, всі харизматичні, всі, ти найкраща в своїй країні, можна сказати, і тебе вибирають, і тут всі такі, як і ти. І всі кращі в Да, своїй і країні. всі кращі в своїй країні, і всі такі хороші, і це дуже було дійсно важко. Але дякуючи своїм, можна сказати, силам, старанням, я війшла в топ-10 конкурсу. Я отримала титул головного спонсора. Мені надали подарунок, я була Міс Хазар Айленд, це головний спонсор конкурсу, і я поїхала на тиждень в Бурдж Аль Араб, в семизірковий готель на відпочинок. Отримала подарунок. От звідти, саме з того конкурсу, який досвід ви привезли сюди в Ужгород, і що, можливо, щось таке цікаве буде впроваджуватись, можливо, використовуватись якась практика, яка використовувалась там, буде використовуватись у нас на міс Ужгород? Це дуже важко, тому що бюджет нашого конкурсу трошки відрізняється від бюджету конкурсу трошки. світового. Так, у нас був дуже великий бюджет, який вимірювався дуже великою кількістю нулів, але це було вже одиниць, тобто це не були українські гроші. А в нашій ситуації, на жаль, зараз в країні досить важко з нашою валютою зібрати такий хороший бюджет, щоб зробити дійсно таке дійство, щоб воно було варте такої уваги. Але у нас це вийшло, до речі. Ми дуже дякуємо нашим спонсорам, адже люди дуже активно, з дуже великою активністю долучалися до нашого свята, дякуючи нашим всім людям, які нам допомагали. У нас цього року вийде створити дуже, дуже круте шоу, і дякуючи цьому досвід, який я сюди перенесла, це, я говорю дівчатам одне, треба мати впевненість. Ти не можеш бути не сама гарна, ти можеш бути не ходити не найкраще від усіх. Ти можеш бути, але в тебе має бути така подача, щоб на тебе дивилися і говорили, так, от вона. Коли ви розповідаєте про ці конкурси, я так розумію, що там за кулісами відбувається титанічна робота насправді. Страшенна робота. Дівчата не просто сидять перед люстерками і фарбуються. А що от відбувається? Як працює модель для того, щоб досягнути якогось суттєвого результату? От, Аліса, ви нам розкажіть. Як працює? Наприклад, Так, от що відбувається, те, що ми можемо почути з того, що відбувається за кулісами, коли саме проходить конкурс, і яка робота відбувається. Як готуються саме в день учасниці? конкурсу. І в день конкурсу теж. Це дуже велика робота зі сторони учасниць, тому зі своєї сторони організаторів ми забезпечуємо найбільше в плані того, що ми забезпечуємо їм всі костюми на виходи, ми забезпечуємо їм макіяжі, зачіски і так далі. Тобто дівчата не турбуються за такі моменти, і вони можуть більше звернути увагу на підготовку себе і на те, наприклад, як себе подавати, на свою ходьба – це дуже важливий взагалі фактор, тому що на каблуках ходити реально це дуже важко, тим більше на сцені, тим більше в день конкурсу, коли ти дуже переживаєш, коли в тебе нерви взагалі, не знаю, на піки свого взагалі. А довго взагалі цьому вчаться правильно ходити? Є ж дівчата, які до того, як брали участь в конкурсі, не використовували підбори взагалі, або ходили до... От я так була. З власного досвіду. Коли я прийняла участь в своєму першому конкурсі, я взагалі на каблуках не вміла ходити. Я купувала свої перші взагалі підбори на свій перший конкурс. І реально це було важко, тому що я ходила на кожній репетиції на підборах. Тобто дівчата собі дозволяли ходити в звичайному взутті, а я не дозволяла собі ходити в звичайному взутті. Я ходила постійно на підборах для того, щоб правильно навчитися ходити, щоб все гарно виглядало і, не знаю, максимально гармонічно, тому що це взагалі... Мене ще цікаве таке питання, а взяти участь у цьому конкурсі можуть дівчата тільки, якщо вони є представницями якогось модельного агентства? Ні. Не обов'язково. Незалежно. Якщо ти просто красиво, харизматично, ти нас знаходиш, зараз соціальні мережі правлять світом, знаходиш на соціальних мережах, пишеш нам. Навіть зараз, якщо дівчат цікавить участь в цьому конкурсі, вони можуть нам знайти, написати і наступного року взяти участь. Тобто на цей, я так розумію, що на 2016 рік вже команда сформована, вже йде підготовка повним ходом. У нас вже підготовка до конкурсу залишилось менше 3 тижнів, тому підготовка вже йде з 1 жовтня, дівчата готуються, працюють, займаються в залі. Ходять на репетиції, на фотосесії і так далі. От перш ніж на завершення нашої розмови, перш ніж ви нашим глядачам і нам ще раз нагадаєте, де саме і коли саме це буде відбуватися, між собою ви якось поділяєте обов'язки? Тобто кожна з вас відповідає за щось
якось окремо, чи А ви у нас разом? якось саме собою Саме якось собою. дуже злагоджена робота виходить. Не знаю, ми навіть не обговорюємо, що так, ти за це відповідаєш, ти за це відповідаєш. Ми якось самі розуміємо. Зараз там у мене не виходить, вона робить, у неї не виходить, я роблю. Тобто ми якось взаємодоповнюємо одна одну, і в нас конфліктів до сьогоднішнього дня взагалі не виникало взагалі, і ми Абсолютно. надіємося, і не виникне. Тобто в нас повне порозуміння. Я Порозуміння. думаю, це дуже важливий фактор при організації взагалі якихось речей. Так, Такий творчий симбіоз, який Да. в кінці Колаборація. видасть А в мене ще одне таке теж питання, яке мене дуже цікавить. А не важко працювати з такою кількістю дівчат? важко. Дуже. Дуже важко. Це такі жіночі питання. Дуже важко, тому що кожна дівчина є індивідуальна. Плюс до того ж, кожна дівчина має свої особливості. І Настя розповість, як це важко працювати, коли кожна дівчина починає якось свої особливості Тому проявляти. що у нас, якщо так брати по поділеному, то Аліса, наприклад, вона займається дуже багато іменно фінансовою роботою. Вона дуже займається саме організаційними питаннями. А на мене впали всі дівчата. Творча. Так, на мене впали. І просто в них вони ще просто дуже юні. Я пам'ятаю себе в такому віці, коли я тільки розпочинала, я також бояла. А що буде? А якщо то? А що якщо про мене скажуть? так? Як на мене А подивляться? Ну, в них виникають такі питання, що я іноді вже думаю, боже, сонечко, прошу. Це наче дитячий садочок Так. моделей. Тобто Іноді це було. питання можуть бути дуже маленькі, не настільки взагалі важливі і так далі, але дівчинка із-за того, що приймає участь у якомусь конкурсі перший раз, вона з цього питання роздуває дуже важливі взагалі річ і починає нас цим. Да, починається така атака. Так. Ну, і в них- Інформаційна Да, атака. Бажаємо вам впоратися з усіма Дякуємо, ситуаціями, гарно, щоб дякуємо. учасники вас ні в якому разі не підвели. Будь ласка, Нагадайте так. нашим телеглядачам, коли 11 саме. листопада у драмтеатрі відбудеться конкурс «Міс Ужгород 2016». І після драмтеатру буде автопатія у клубі «Панорама». Приходьте, буде цікаво. Обов'язково приходьте. Приходьте, ми чекаємо всіх, ми будемо раді бачити всіх, адже це буде дійсно неймовірне шоу. І ми хочемо підняти конкурс «Міс Ужгород» на такий рівень, щоб його кожного року всі очікували з нетерпінням. Тобто, щоб це була дійсно подія року. У нас цьогорічний девіз зробити «Міс Ужгород» конкурсом року. Ну що ж, ми сподіваємося, що саме так відбудеться. Вам бажаємо, аби ваша робота з дівчатами була надзвичайно продуктивною, цікавою, Дякую. різнокольоровою і лише найкращою. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що Анастасія Костич та Аліса Конончук, організатори та співорганізатори конкурсу «Міс Ужгород» 2016 року. В нашій студії сьогодні ми говорили про саме цей конкурс і про всі його родзинки. Залишайтеся з нами, за декілька хвилин ми до вас знову повертаємось.